Нет. Начальник корпуса. Нет, нет, это поздно. Вот давай туда пол. Идем. І дуже так відмовили з порушенням закону про нарахування субсидій, і дуже багато скарг. Я хочу сам особисто подивитися, як воно все відбувається. Можна без щеплення пройти? Ми це 3 хвилини за. Ви знаєте, хочете я вам скажу? Давайте. А хочу, я до цього сюди і скажу. Можна робити? Скажіть, у нас 2 часа почали. Можна, так? Фамилию, прізвище скажіть. Геращенко, 89. Документи, хто прямо? Я не знаю, кому ви здавали. Один раз Коваленко, по-моєму, Валентина Васильівна, да? Вона там. І один раз тут я вам здавала. Підходьте, я не знаю. 1 травня було нарахування. Яку субсидію? Так. Я 2 рази зверталася, мені було відмовлено 2 рази. По комісії, так? Да? Так. А де можна побачити протокол комісії? Комісія вже рішає. Вже... А де можна побачити протокол комісії? Це там на групі документів, в архівах. Посмотрите. Ви так швидко в архів передали? Ні, ми ж нічого не рішаємо. Документи ви так швидко передали в архів? Ну, головних спеціалістів в архіві там. А коли комісія була? Вас повідомляли? Комісія була, я по датам не пам'ятаю, перша комісія була на початку червня, а друга комісія на початку, у кінці, по-моєму, липня. То за 2 тижні вже передали. Добре, підемо до начальника. Що вона поїхала кудись. Давайте заходьте. Або зараз тоді будемо ще кого там спеціалістів своїх. Дайте команду, щоб в кімнаті, де очікують, щоб відкрили двері, щоб кондиціонер працював там, де людська чекає. Зараз, будь ласка, дайте команду, бо там дишати там нема чим. Хорошо. Давайте. Близько 10 мільйонів українців повинні отримати цю субсидію. Зараз я не можу сказати, що Смілянське управління воно одне з найгірших, але до колишніх військовослужбовців повинні ставитись трошки по-іншому, як мінімум. Микола Олександрович, через скільки воно може прийти? Дивіться, от є підписано вашим заступникам, підготовлено колядою. На неї це та людина, яка фактично мене послала на трубу, коли я тут прийшов і виясняв, що і як відбувається. Відповіді майже однакові. За винятком одного речення, яке в принципі для цієї людини є воно важливим, воно вирішує всю ситуацію. За рішенням комісії у виняткових випадках може бути призначена субсидія. В листі, який вас заступник підписав, цього рішення немає. Область таку можливість не дає. Чому? Стільки, скільки зараз йде скарг по субсидіям, є лише на Укртелеком. Що ви маєте на Укртелеком? Скаржаться люди. Укртелеком, це я просто кажу, що там і радіо відключає, телефони. На всіх зустрічах, де я з населенням проводжу, скарги. Перше, це субсидія, друге, це Укртелеком. От, будь ласка. Давайте ми присядемо, будемо чекати, коли вона приїде, через скільки вона буде. Людина на даний добре, час. Костюченко підписав відповідь. Де він? Костюченко відпустці людина. Тоді ви поясните. Я прошу пояснити. Да. Можна мені сесть? Так, будь ласка. Мені просто самому цікаво, я дуже хочу
Сьогодні о 17-й годині в мене зустріч в першій школі. Будь ласка, дайте спеціаліста, щоб теж був присутній. Ну, ну, на сьогоднішній день я зараз можу викликати. Ні, то ви тільки прочитайте. Була, мені відмовили, але відмови дали одну. Відмовили. Я запитала, де, я її буквально вчора чи позавчора забирала. Я кажу, де відмова та, вона каже, мені сказали, користуйтеся цією, але це з 1 липня, а відмову з 1 травня я не, так і не знайшла. У мене на руках її нема. Відмова була, що я не є власником, але ж я пішла в Горгаз перевести ну, на себе рахунки, оскільки спадщина ще не була моя, ну, не переведена, і в мене там проблеми, там через суд повинні вирішувати оформлення моєї спадщини. Але ж я пішла в Горгаз, і там мені сказали, що рахунки мають бути тільки на власнику. Міста Сміли, а субсидія призначається згідно чинного законодавства. Тобто ми стоїмо і на інтересі і державних інтересів, і інтересів громади і громадян міста Сміла. І ті кошти, які виділяються нам держава. Та ж сама ситуація, да. Жінка була, пам'ятаєте, так? Да? Да. Один в один та сама ситуація. Не така ситуація. Так само посилаються на це одне речення, що в виняткових випадках комісія може призначати. Тут, ось. Непризначена субсидія для відшкодування витрат підстава рішення комісії не власнику житла. Але комісія розглядала те питання, по-перше, вона не була присутня на комісії, не була повідомлена. Комісія розглядала питання, що вона зараз оформлює спадщину, що вона має тимчасову прописку. Я хочу сказати, що комісія – це не є комісією соцзахисту. Комісія – це є комісію міського виконкому, в яку ходять спеціалісти. Підготовка рішень. І фінансову. Підготовка рішень. Підготовка рішень лежить на секретарі цієї комісії. Це державний соціальний інспектор, який у нас працює. Ну, тобто рішення приймається не мною, рішення приймаються не секретарем, а рішення приймається комісією. А тепер давайте ми послухаємо продовження цієї історії. З приводу дзвінка на гарячу. Я коли прийшла здавати сюди документи, мені відмовили їх прийняти, але ну, в тому, що в мене тимчасова прописка, я можу її показати. Мені відмовили, бо, може, дівчата тут не в курсі таких цих самих цих новшеств, але ж я звернулася на гарячу лінію, чи я маю право з тимчасовою пропискою звернутися і здати документи на субсидію. Тому я прийшла Людмилі Євгенівні і чесно призналася, що я дзвонила на гарячу лінію, ну, вона була дуже крайне незадоволена, і в мене документи, в кінці кінців, то прийняли, що я те саме. Але ж я сходила на співбесіду, вистояла через там дуже... А що значить співбесіда? Співбесіда – це перед комісією зі мною, бесідують і конкретно. Співбесіда? Що за співбесіда? Яка співбесіда? У нас взагалі такого не передбачено співбесіда. А в самому кабінеті, вибачте, що то таке? Це державні соціальні інспектори, які перевіряють ваш стан. Ну, от вони, у нас бесіда була, під час якої вони перевірили мій стан. Будемо так. Стан? Що? Ну, насчет прописки. Ви Черкас, а наш в отпуске. Давайте ладно, Черкаса. Ні, якщо, ладно, якщо вона не може приїхати, то з нею будемо в понеділок спілкуватися. Ви далі послухайте. Але коли я піднялася на другий, я спитала відмову, а коли я звернулася в Горгаз, щоб перевести на себе рахунки, оскільки я їхаю те саме, мені сказали, дайте відмову. Я кажу, в мене її на руках немає. І він мені пояснив, що згідно закону газ повинен бути тільки на власника. Я звернулася до сюди, підвелася до Людмили Вінівни і кажу, що дайте мені причину, чому я не можу оформити, чому мені дали субсидію. Ну, вона сказала, що я не є власником, а потім пояснила, що я сама собі навредила, що я не знаю. Ну, тобто у вас, Людмила Вінівна, я так зрозумів, ви не в конфлікті. Ну, да, хоча ми дуже не з нею були. Стосунках, але вона мені пояснила, що я сама. Ну, то тут якісь лічності, мабуть, інтереси, я не знаю. Це треба з нею розмовляти. Ну, може, у вас такі не власні? Ну, а чому держава у вашому віці має право віднімати в мене пенсію? За що мені платити за той газ? Я взагалі не розумію. Поясніть мені, будь ласка. От стане опалювальний... От знов таки, ми вчора так розмовляли знов сьогодні. Ви не віднімаєте пенсію. Але ви, як керівник організації, маєте налагодити роботу так, щоб воно працювало все.
Я знаю, що є проблеми, я знаю, не вистачає людей, але я ж просив, дайте пропозиції, що необхідно, щоб ми зробили. На кожному порткомі такі скарги. На кожному. Постійно. Ну, це є реальна така ситуація. Є завдання прем'єр-міністра, є завдання уряду. Кожна особа, має, яка має право на субсидію, має її отримати. Тут я навіть не розбираючись повністю, я бачу, тому що це саме рішення, цей саме пункт. В п'ятницю мені тикали підніс на Артема на порткомі, так само жінка, от, що вона була. Знову повторюється, якщо комісія може таке робити, чому тоді приймаються такі рішення? І що значить особистий конфлікт? Бо сьогодні я знову таки піду з людьми розмовляти, і мені знову таки буде. Вона у нас заступник Людмила Євгенівна. Добре. Ну, моє ж у вас, мабуть, немає. Нема мене відмови. Ну, значить, не стоїть там у нас. Я там передивилася і забрали тільки другу відмову, а першу я так і не нашла. Справа в тому, що у нас люди приходять і забирають або особисто, або ми по почті висилаємо. Ну я ждала, що по почті мені прийшов, але я не змогла. Особливі рахунки по оплаті житлом не переведені на заявницю. Пропонується розглянути питання щодо права занесення приміщення субсидії. Так, відповідно до положення затверджено зміну місяця. Мама померла дуже давно. У мене більше мама померла рука, але в мене є проблеми з оформленням спадку. Кінці, може, в мене нема грошей оформити цю спадку. Почекайте. Одну хвилину. Значить, почнемо, давайте спочатку. Можна я? Будь ласка. Добре. А чому ви не викликаєте людину на комісію? У нас не передбачено. Людина перед цим ось спілкується під час обстеження матеріально-побутових умов соціальним інспектором. Добре, ну тут же ж все, вона проживає в цьому будинку, зареєстрована тимчасово. Тимчасово, але вона зареєстрована ще в Чернігові, в гуртожитку, так же? Ви звідти не виписувалися. А я предоставляла довідку, що я там не проживаю, ніяк мобільно не користуюся. Вони оформлювали пільги. Тільки по місцю реєстрації. Ну так я ж зареєстрована. Ну ви тимчасово тут зареєстрована. На скільки? На який період? Вона може бути, мене вона йде через кожні півроку. Я реєструюся. І можу вам паспорт показати. Він скоро у мене закінчиться ця реєстрація. От іменно, що вона скоро закінчиться, ця реєстрація. Так. Так а що ви? Дайте на період, поки не проживаєте. Щоб ви надавали її сюди? Сирокопію спасу? Ну, ні, довідка, що ви не проживаєте в Чернігові. Я давала їх, коли отримляла цю пільгу. Ми ж виясняємо, Ярослав Григорійович, усі обставини справи. Це ж ви кажете, що такого, що я до протоколу. Ну а як мені перевести ці рахунки? Поясніть мені, як я була в Гургаці, вони не переводять. Вони не переводять правильно. Завідомо незаконні рішення, ми теж не маємо. А чому? Мені сказали, що ну, тому що це вирішується, це не на загальних підставах вирішується. Ну, правильно, питання. Гаряча лінія сказала, що... В окремих випадках, що я можу. В окремих випадках. Ну, це не окремий випадок. Це окремий випадок. А що тоді в вашому розумінні окремий випадок? Окремий випадок, якщо ми можемо по закону це призначити. Тут... По закону, то по закону, то це вже не окремий випадок. В вашому розумінні окремий випадок, це що? Окремий, там у вас ще по водопостачанню, по-моєму, не належить. Це випадка, це, наприклад, людина, яка старше 80 років. У нас кошелю пишемо. Сьогодні не було. Було сьогодні комісія. Коли? 10 хвилин. 10 часов. Дзвонили, це саме. Я їй провів цю комісію. Кожна п'ятниця у нас 10 хвилин. Будь ласка, я на наступну п'ятницю. Добре. Включайте. Напишіть нам обов'язково, щоб я буду. І що мені ці заявище? Ми сказали, що в 10 часов у вас комісія по ЖКХ. П'ятницю. Нічого страшного. Які зареєстровані, а в скобочках фактично проживають. Ну то це ж не це не і факти або фактично проживають. Це які іменно переживають. В скобочках пише це там ЖЕК чи ОСББ, що там? Ні, я приватний квартком. Да, да. Будь ласка, довідка кварткома, що ви проживаєте, з якого хорошо. Часу? Так, що постійно, щоб було слово постійно проживаєте. Та вона і в заяві, будь ласка, коли десь дайте людині чистий аркуш паперу, коли буде писати заяву, щоб повідомила причини, чому не оформляється спадщина.
ці будівлі ця дорога? Ну, я розумію, будівля ця. Я ж спрошу, куди ж здавали? Ну, якщо 50%... Восьмий кабінет, будь ласка, по-моєму. Я точно... Ми домовились. Ні, ми розглянемо на комісію. Я ж за всю комісію не можу вирішити. Основні там питання, які ми, чому ми виносимо? Що це? В основному, субсидії, допомоги і пару, вибачно, справ у нас по пільгам за місцем проживання. Давайте ми тоді заведемо ще нове правило. Якщо відмова не так одна буква в прізвищі або в ім'я пишеться на нотаріус і все. І людина через суд місяцями визнає, що вона є донькою чи сином. Що возьму нотаріуса не буде оформлено і далі. Буде прийнято незаконне рішення. Тепер не будемо зараз спорити. Давайте будемо розглядати. Та там відкучі не розформували, але там застали живий. Ще й письмовий договір з квартиром Савченко, з власником квартири. Реєструють його в податковій інспекції. І потім по організаціям власник пише письмову заяву, що прошу рахунок такий-то перевести на квартиру на початку. Складається враження, що...